Кременчуцький дует про баси Харді знову полонив серця кременчужан своєю музикою на благодійному концерті в міському палаці культури. Міксувати різні жанри, створювати щось нове та незвичайне – їх покликання. Діджейська музика зібрала повну залу фанатів, що голосно скандували їх імена. Індивідуальність – це головна мета. Стати єдиними у своєму роді, і в це в них виходить. Дуже круто, коли нету ніяких рамок і є можливість об'єднати, з'єднати, там експериментувати, і це дуже, відчуваєшся свободно в цьому плані, тобто ти такий, все хочу, як хочу, так і верчу. Типу. І от це дуже прикольне стан. Безмежність – саме такими словами можна описати творчість хлопців. Ми стараємося не бути ні на кого схожими. То есть это мы очень стараемся. А то, что были элементы известных исполнителей, то, это, как можно сказать, это эксперимент. Поэтому, то есть мы пытались добавить в эти треки что-то свое, что-то новое, чтобы это звучало еще круче. И нам, кажется, это получилось. Куди ж без натхнення. Щоб створити щось нове, не вистачить лише ресурсів та навиків. Час від часу в них немає бажання чи змоги написати новий трек. А іноді, ніби мана небесна, з неба сипляться сотні ідей. Все вдохновляє. На самом деле, бувають такі дні, коли ми приходимо на студію, взагалі нічого зробити не можемо. Просто сидимо, і от, як пусту книжку. А буває таке, що приходимо, у нас реально таке впечатлення, як є те, що ми повинні зробити. І от у нас там за два дні, за півтора, за день буває, повністю трек вирисовується, вся практично. Потім ми просто докручуємо, там, доділюємо. Але основне буває отак. Тобто це якась така як енергія, яка... треба так зробити, і все. Пробас впевнений, що робота надала сенс його життю. Таке состояние, знаєш, чогось нове. Тобто, допустим, раніше ти не їздила на машині, да? І ти не знала об этом, жила себе отлично. А тут ти села і така, слушай, як я раніше без цього жила? От це состояние ми хочемо двигати в народ, щоб вони теж чувствовали це состояние, що йому. Багато концертів попереду, запевняють хлопці. Тому якщо ви фанат Пробас і Харді, чекайте їх на всеукраїнських музичних фестивалях. Взагалі на фестивалях дуже круто виступати, тому що совершенно другая энергетика, и очень, если вы услышите и увидите наш никнейм на фестивале, приходите, это будет очень круто. Про це сказано мало слів, та весь цей драйв, шалені біти та музика були направлені на порятунок юного життя. Ми повинні боротися і допомогти йому в його боротьбі. То, що ми сьогодні тут всі, говорить о многому. Говорить о тому, що ми люди. Дарія Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. We'll be right back.